Друзі, привіт! А у цьому відео я розповім вам, як потрібно сіяти салат айсберг, щоб він не стрілкувався і ви гарантовано отримали врожай. Головне правило – це те, що його потрібно вирощувати через розсаду, а не сіяти відразу у ґрунт, тому що ґрунт в городі прогрівається приблизно з 10 травня, а це для салата вже дуже пізно. В цей час вже сонце дуже палке, день вже довгий і салат айсберг, котрий зійде у ґрунті, зразу почне стрілкуватися і не утворить качан. Для посіву насіння салату айсберга потрібно придбати або касети, в котрих об'єм ячейки буде складати 100 мл, або ж придбати ось такі лотки з невеличкими стаканчиками, обсяг яких складає 125 мл. Цього більш чим достатньо. Ґрунт для посіву насіння обов'язково використовуйте тільки покупний, для розсади або універсальний. Він дуже пухкий, вологоємкий, насіння в ньому швидко проросте, а розсада виросте здорова. Наповнюємо стаканчики і за допомогою підручних інструментів робимо у ґрунті по центру стаканчика невеличкі заглиблення, не більше 5 мм. Потім у кожну лунку розкладаємо по одному насінню, якщо воно у вас оброблене та професійне. Таким чином гарантовані 100% сходи. Якщо ж насіння звичайне, то краще у цю лунку класти по 2 насінини для перестрахування. Потім після проростання зайве видалите і залишите по одному паростку. Тепер накриваємо це насіння тонким шаром ґрунту і добре поливаємо. В мене ґрунт сухий, тому я спочатку потроху поливаю, щоб верхній шар ґрунту пропитався, а потім вже поливаю повноцінно. Треба промочити увесь ґрунт. В мене у стаканчиках у дні є отвори і зайва волога з них вийде. І якраз таки збереться у цьому контейнері. Тепер нам потрібно створити гарні умови для проростання насіння. Потрібно підтримувати температуру приблизно плюс 20 плюс 25 градусів і насіння дуже швидко проросте. Для проростання насіння світло не потрібне, але обов'язково кожного дня дивіться, як тільки з'являться перші сходи, зразу ставимо на підвіконня або ж під лампу у стелаж. Знижимо температуру вирощення приблизно до 16-18 градусів по Цельсію. І якщо ви будете вирощувати не на підвіконні, а під лампами, то підсвічуємо розсаду не більше 10 годин. Цього буде достатньо. А щоб дізнатися, як далі вирощувати розсаду, як її висаджувати, чим підживлювати, обов'язково дізнаєтесь у наступних моїх відео. Тому підписуйтесь і не пропускайте їх вихід. Я вам бажаю гарного дня і до зустрічі у нових відео.